Алло, завтра контрольна. Відповіді? Які відповіді? О, добре, тоді зустрінемось через 3 години. Це що таке? Я не зрозуміла, чого в тебе телефон там? А не стали 3 телефони всі. А це що в тебе таке? А ну діставай свої шпаргалки. Давай, діставай. Все, твоя робота розглядатися не буде. Ні, будь ласка. Ну добре, ти все одно нічого не напишеш.